30 червня близько 16 години поблизу міста Славутич сталося страшне ДТП. Внаслідок зіткнення автомобілів Mercedes-Benz та BMW обидва водії загинули на місці події. Для деблокування тіл загиблих водіїв, а також забезпечення пожежної безпеки на місце події залучили відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини ДСНС у Чернігівській області та черговий караул 63-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Славутич. Попереднє розслідування показало, що обидві автівки з'їхали в кювет та перекинулись, врізавшись у дерева. Крім того, постраждав і пішохід, що наразі госпіталізований і знаходиться в реанімації. Поліцейські також встановили, що 59-річний водій за кермом легковика, виконуючи обгін, наїхав на пішохода, що рухався узбіччям, а потім, повертаючись на свою смугу, втаранився у попутній автомобіль, обгін якого так і не завершив. Наразі відкрито кримінальне провадження та триває досудове розслідування. Закликаємо всіх водіїв бути обачними на дорогах та не порушувати правил дорожнього руху. Бо обидва загиблі не доїхали до міста всього лишень кілька кілометрів. Співчуття близьким загиблих у ДТП та скорішого одужання пішоходу.